глядачам каналу «М-студіо». Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо про ту ситуацію, в якій сьогодні опинилось Закарпаття. І нашим співрозмовником сьогодні є колишній голова Закарпатської обласної ради, зараз відомий громадський діяч та активіст Володимир Чубірко. Мої вітання вам, пане Володимире. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Власне, на цьому тижні вся Україна відзначила чверть століття. Держава, в принципі, досить таки молода. Але хотілося б, очевидно, всім громадянам побачити трошки інакший розвиток. Чи що ви про це скажете? Ну, я перше хочу привітатися з нашими телеглядачами і скажу, що так, 25 років – це вже, будемо говорити, такий етап у житті і людини, і я впевнений, що держави. Держава Україна має великі коріння, і це лише форма 25 років, а за тисячу років тому була Україна і славилася своїми козаками, своїми гетьманами, своїми князями. Тому це якби для нас це лише форма сучасного світу, яку має сьогодні держава. Звичайно, ми, навірно, як ніколи в цьому році знаємо ціну цієї незалежності, знає це громада України, прості люди, які, може, не всі до кінця зрозуміли те, що відбулося в 91-му році, а тепер ми знаємо цю ціну. І саме головне, тому що це дає нам право, дає нам можливість, дає нам бачення в тому, що ми дійсно будемо будувати подальшому державу. Чому? Поясню. Коли почалася агресія і війна на Сході, не українська армія, а саме громада України зупинила ворога. Потім вже була українська армія. Це були волонтери, це були добровольці, це був цвіт нації, який пішов обороняти свої кордони. Там народилася Україна. Там вона почала народжуватися, коли люди почали розуміти, що нам потрібна ця держава, і ми готові за неї покласти життя. В цей самий важкий час я був тоді на посаді, як кожного дня у нас були одні і ті ж проблеми. Війна, війна на Сході. Чим допомогти, чим забезпечити, що відправити, щоб перемогти. Сьогодні ми так зовні бачимо, що ситуація стабільна, але війна далі продовжується. І кожного дня вбивають людей. Хоча лідери, які взялися, яким повірили, і яких ми підтримали, обіцяли нам зовсім інший сценарій. Тому нам треба сьогодні думати, як з цього вийти. Чи потрібні нам ці області, чи не потрібні. Це повинен вирішувати не Мінськ, не вибачаюся, не США і не Європа, які наші союзники нам допомагають. Це повинні вирішувати українці. Тому що ми вчилися в школі, я думаю, ви вчилися, що розуміння війна – це всіми можливими засобами перемогти ворога. У нас відбувається якийсь гібрид. Тобто це і війна, і не війна. Це постійні перемовини і втрати з нашого боку. Нам потрібно це питання вирішувати. Поки що рецепти до вирішення цього питання я не бачу, я думаю, ніхто з громадян не бачить. Одні називаються громадянською війною, другі називають агресією Росії. Звичайно, російські війська там присутні. Але це питання треба вирішувати і давати громаді можливість впливати на ці рішення. Тоді буде рішення. Пане Володимире, одна з вимог Майдану була це боротьба з корупцією насамперед. Ну, я вам скажу так, що… Що змінилося за той час? Нічого. Ну, просто нічого. Чому нічого не змінилося? Воно і не зміниться ніколи. Поки не будуть проведені системні зміни і реформи в органах державної влади. Тому що, я вам скажу таку річ, от ми просто… Проведемо простий приклад. Є на кордоні в ЧОПі два прикордонника в загоні. Угорський, який має зарплату 1200 євро, і український, який має 100 євро. Скажіть, будь ласка, де буде корупція? Відповідь проста. Тому поки не буде проведена реформа, до тих пір, поки наші службовці не будуть отримувати достойну заробітну плату, яка дасть можливість їм вижити і виховати родини, так? До тих пір, поки вони не поставлять на терези брати хабарі і втратити посаду і сісти до в'язниці. І коли ці терези, правильний напрямок, перегорнуться, тоді ми будемо мати суспільство, яке готово боротися за себе і себе відтворювати. Це скорочення апарату, це територіальна реформа. Все це повинно було бути. Без нього неможливо побороти корупцію. Тому що кожна людина, вона має для себе зробити висновок. Я не беру хабарі, тому що я боюся втратити робоче місце. Коли це відбудеться, тоді у нас ми поборемо корупцію. В іншому випадку – ні. Звичайно, завжди є корупція в якихось елементах 1%, 2%. Це Європі, цивілізованому світі. Але загалом цю побутову корупцію, яка сьогодні відбувається в нашій державі, коли на рівні там здачі аналізів в лікарні, на отримання довідки в мерії і не всіх інших питаннях, да, це відбувається, це лише можливо одним варіантом – це зробити системні реформи в органах виконавчої та виборчої влади. Тоді це можливо, що корупція зміниться. А все інше – це просто слова. Добре, якщо ми вже говоримо з вами про корупцію, бачимо чимало показових таких, скажімо, виступів, так, із затриманням, з гучним затриманням корупціонерів, але дуже часто виникає питання, чи доведені ці справи до логічного завершення. Ну, я вам скажу, що те, що останній рік відбувається в державі, це
Схоже на те, що правляча коаліція, чи правляча партія, чи як назватися, правляча група людей, влаштовує для народу театр заради того, щоб показати імітацію якоїсь роботи. Так? Тобто всі боролися всі часи з вирубкою лісу. В результаті ліс далі вирубують. Раніше не літали на вертольотах, тепер літають, ну так більше шоу. Так? З контрабандою всі боролися і боролися, і всі знають, що контрабанда далі рухається. Ну це шоу. Да? Народу треба шоу, йому його дають. Але треба коли... відвернути увагу від хліба, тому що... Ну, звичайно. Але коли людина прийде додому, вона розуміє, що на свою мізерну пенсію 1300 гривень, уже вона зиму цю не переживе. Вона це вже розуміє. Тому шоу можна багато кормити людей, шоу, да, проводити його, показувати, там, не знаю, якісь влучні вислови, зловити там якогось сержанта до в'язниці, його закрити за те, що він взяв там 5 тисяч гривень або ще щось. Але кожен прийде додому, порахує свої кошти, свій бюджет і шоу закінчиться. І це буде зараз, зимою. Зимою, вже не так багато, взимку, не багато залишилося чекати. Добре, нещодавно ви очолили обласну організацію громадсько-політичного руху Валентина Наливайченка «Справедливість». Власне, однією з основоположних ідей цього руху є це, власне, боротьба з корупцією. Які кроки пропонує ваш рух, зокрема, як вам бачиться подолання ситуації? Адже, ну не знаю, підняття зарплати чи вирішить ці всі питання? Ну, перше, що саме головне, що повинно відбутися сьогодні в суспільстві, це громада повинна знати наш шлях. Ми знаємо періоди в історії Польщі, де поляки працювали за буханку хліба в місяць, але вони не знали свій план і свій шлях. Ми його не знаємо. Ну, я, наприклад, його не знаю, я впевнений, що інші не знають. Куди ми йдемо, до яких реформ, що хочемо мати, до чого ми йдемо. І це має знати кожен громадянин, який вміє читати і писати. Якщо він знає цей шлях, і він бачить, що ми йдемо цим шляхом, і він бачить ці знаки дорожні, що ми дійсно туди йдемо, тоді громада почне підтримувати уряд і президента. Поки цього не відбудеться, нічого не буде. Тому наша команда має конкретний шлях, по якому має йти Україна, для того, щоб подолати і бюрократію, і корупцію, і почати розвиватися. Ми підемо цим шляхом, і ми будемо бачити результати цього шляху на кожному шляху. Я впевнений, що кожна українська родина сьогодні готова затягнути паски і терпіти ще не одну, а дві-три зими для того, щоб завтра бути достойно, жити не гірше, чим живуть чехи наші друзі, да, наші родичі в Угорщині. Але вони повинні бачити цей шлях, а шляху нема. Все, що було при Януковичу, все назад повернулося. Все далі так працює, нічого не змінилося. Система влади не змінилася. Ну, змінилися лозунги, кольори, фарби. І все, більше нічого. Розкажіть більш конкретно про те, який шлях вам бачиться. Ну, перше, це повинні бути системні реформи органів виконавчої державної влади. Нам говорили про префектури, про децентралізацію. 2 роки говорили, да? Ну, якщо не помиляюся. Нічого нема, так? Тобто всі системні реформи органів державної ради повинні відбутися негайно. Негайно. Дуже за дуже короткий термін. Повинні провестися відповідні ті вибори, які 2 роки тому назад повинні були бути, да? Там, ми йшли на вибори, сказали, через 2 роки нові вибори. До цього часу мають бути ухвалені всі закони. Повинно пройти державну децентралізацію, мають бути створені нові суб'єкти. Всі речі, які стосуються державних органів влади, апаратів, де люди сьогодні ходять на роботу, мучаються за 2,5 тисяч гривень і шукають, як їм вижити, да? Це має закінчитися. Не може державою керувати людина зарплатою 100 доларів. І областю, і містом, тим більше, і любим управлінням. Тому що це зразу спонукає його на якісь наступні дії. Це з одного боку. А з другого боку, ви знаєте, що Валентин Наливайченко – це представник Служби безпеки України. І повірте мені, що він чітко розуміє і знає, яким чином навести, коли людям дати можливість отримати свою заробітну плату, навести лад, щоб вони не брали хабарів. Це дуже швидко робиться. Це лише воля і можливість за місяць навести порядок в державі. Повірте мені. Але це буде неправильно, якщо робити це в цих умовах і при цих заробітних платах, які є сьогодні. Тобто рух пана Наливайченка був створений в першу чергу з метою побороти корупцію? Я думаю, що я впевнений в тому, що рух Наливайченка і ті люди, які навколо нього об'єдналися, це різні люди там, з різними точками зору. Вони створилися і об'єдналися заради одної мети – зберегти нашу державу. Тому що ця корупція її знищить і розвалить її на шматки. Сьогодні дивіться, що відбувається. Європа, Америка дивиться на нас. Вони нам допомагають фінансами, можливостями, всякими відповідними схемами щодо реформи держави. А в нас що? Нічого не відбувається. І вони зневірюються, у них опускаються теж руки. Якщо ми втратимо ще цю підтримку, да, то ми залишимося взагалі ніде. Так? Тому сьогодні треба якнайшвидше
робити реформи і якнайшвидше долати корупцію. Тоді в нас буде довіра і можливість рухатися далі. Для того, щоб зберегти нашу державу, саме ці люди зібралися біля Валентина Наливайченка, і саме вони створили цю політичну силу. Там нема олігархів, ви знаєте, що їх там нема. Там нема якихось там мега-менеджерів, які вже управляли нашою державою. Та зовсім нові люди, які десь хтось що в житті щось досяг, хтось більше, хтось менше. Але кожен хоче, щоб була Україна. Власне, як вам бачиться, як Україна переживе цю зиму? Ви вже згадували про непомірні тарифи, так, які чекають на українців, і які ну, фактично сплатити буде майже нереально пересічній родині. Ну, я вам скажу так, що я навіть не виявляю, просто не будуть платити. Іншого варіанту не буде. Просто не будуть платити, і це буде мати ланцюговий ефект. Вони не платять, інші не платять, і буде дуже велика проблема. Я думаю, що це буде пік емоцій на цей період часу, тому що шоу багато не накормиш. Ми почали з вами говорити про те, що два роки тому, в принципі, вже мали завершитися десь процеси децентралізації. Так, очікувано було, що вже наступного року, у 17-му році, проведуть вибори нові, але, в принципі, Закарпаття – єдина область, де децентралізація поки що не відбулася. Чи ймовірні вибори до місцевих громад? Таке питання. І друге питання – чому ці процеси на Закарпатті настільки загальмувалися і кому вони не вигідні? Ну, дивіться, тут є багато складових. Перше, Україна отримала кошти від Європейського Союзу для організації цього процесу. І це процес правильний, тому що він йде до зменшення адмінвитрат на тих чи інших територіях, до економії коштів. Другий підхід, який обрала Єврокомісія, і наш уряд чомусь це підтвердив, або він не знає ситуацію, що відбувається на містах, значить, це не уряд України. Знаєте, як недавно в нараді питаються, до чого до транскордонного співробітництва Житомирська і Київська область. Їм говорять, вони на кордоні з Білорусією. У нас така схожа ситуація. Програма, яка була побудована, я був головою обласної ради, це була така, що люди добровільно повинні об'єднатися на базі там якихось показників, наявність медичних закладів, наявність шкіл і так далі, інфраструктури. Ну, сам підхід, він не є реальним. Поясню чому. От дивіться, в нас є 6 чи 10 сільських рад, де сільський голова приходить на роботу, отримує зарплату біля 10 тисяч гривень. В принципі, не дуже сильно працює по 2-3 години в день. Поїдьтеся по області, подивіться, 12 годин вже нікого ніде нема. Виключні випадки, що люди на роботі. І тепер ці 6 людей мають відмовитися в користь одного, щоб один отримав заробітну плату. Та він все буде робити, ходити по селу, кричати, що це неможливо. Тепер далі, де дійшли до згоди? Є ж такі варіанти, що дійшли до згоди, люди розуміють, що разом вони там об'єднаються, неважливо, хто буде керівником, громада об'єднана, є спільні інтереси. Тут починається поділ на чорних і рижих. Да? Які владі підходять, тим вони дають. А які не підходять, ну, вибачте, до побачення. Раз. Ну і саме головне, що в межах держави це не є системою. Тому що одна область визнала громадами райони, друга область собі по-іншому поділила, третя. Тобто держава так не будується. Висновок один. Це повинно зроблено бути централізовано. І з можливістю зворотнього референдуму, якщо десь щось прорахувалося в державі. Тому я впевнений, що у європейським партнерам треба щось говорити, так? Я впевнений, що наразі до кінця року Верховна Рада прийме закон про децентралізацію, і там це все буде. І, скоріше всього, це і будуть наступні вибори, тому що це підходить і сьогодні правлячій партії, да? Відвести увагу знову на вибори, так? Ну, я думаю, що це все відбудеться саме таким шляхом. І перші вибори, які будуть чекати Закарпаття, це будуть місцеві вибори. Власне, якщо говорити і продовжувати тему децентралізації, то вам бачиться, що все-таки цю реформу влада доведе до кінця, так? Ну, я впевнений, що закон буде прийнятий, і тому що це зробиться під тиском наших партнерів, європейців, які щиро хочуть, щоб ми рухалися вперед. Я постійно спілкуюся, тому що ми маємо європейське територіальне об'єднання з керівниками і в Братиславі на саміті. Я зустрічався з президентом комітету регіонів Марком Макулою, він мене просто по-людськи запитав, каже, послухайте, я нічого не розумію. Ми вам дали дерево, саженець, так, абстрактно. Ми вам дали рецепт, як його поливати, чим оприскувати. Пройшло 3 роки, де яблук нема, що сталося? Розумієте? Тому вони зацікавлені в тому, щоб нас рухати вперед. Вони вже нас не відпустять, вони нас тримають. І вони будуть заставляти наш уряд і президента приймати закони про децентралізацію. Дуже хотілося б. А з іншого боку, йому це теж вигідно. Тому що знову вибори, знову увага відхиляється на інші проблеми, знову люди зайняті всім іншим, і ще можна навіть далі тягнути часом.
Знаєте, дуже хотілося б, аби власна підтримка європейців не завершувалася і аби вони продовжували, тому що, ну, в першу чергу, населення би мало від цього вигравати. Зокрема, як Закарпатська область, ну, ви, як ніхто інший, знаєте добре, так, про міжнародну співпрацю, чехи, угорці. Розкажіть трошки більше про ці проекти. Я вам скажу, що всі наші сусіди, всі люди, де в нас є прямі родичі, всіх закарпатців, угорці, чехи, словаки, вони хочуть нам допомогти всіма силами. І ми це маємо, пересвідчуємося в тому, що до цього, в цьому році Чехія дала нам під 20 проєктів. Це соціальна інфраструктура, у якій є всі райони, всі міста, незалежно від політичної окраски. Це школи, садочки, ФАПи. І через фонд віза це фінансується Пардубіський край, край Височина. Градобі, вони зараз розглянули і виділяють нам кошти на градобі. Тобто з усіх сторін нам допомагають і нас підтримують. Вони готові нас підтримувати далі. Можливо, там не всі наші бажання виконуються, але то, що вони можуть, вони нам віддають. Причому від порад до грошей, до відносин, до можливості постійно спілкуватися і радитися будь-якому питанню. Я рахую, що це дуже важливо, коли така підтримка є. А інше, що б я хотів сказати, що нам вдалося ще в кінці моєї каденції і зараз продовжити, ми створили Європейське територіальне об'єднання ТИСА з Сатмар-Березької області Угорщини і об'єдналися дві області в один механізм. Для того, щоб отримати від Брюсселя допомогу і кошти на покращення інфраструктури двох областей і вирівняння ситуації між ними соціальної і тої, яка є. Ми розуміємо, що в Угорці все набагато краще, ніж у нас, і дороги, і інфраструктура, і лікарні, і садочки, і школи. І процес пішов, вибрані керівні органи, є реєстрація в Брюсселі, Європейське територіальне об'єднання зараз працює, отримало певні перші грантові кошти, на які проведений тендер, і одна із угорських фірм його виграла, і в даний момент пишеться концепція розвитку Закарпаття, семирічна програма по нормам і правилам Європейського Союзу для того, щоб цю програму подати на фінансування. Влада як сприймає ось ці всі речі, ви кажете про розвиток, про грантові проекти, чи не буде десь перешкод? Ну, я вам скажу, що я був дуже, дуже здивований, тому що особисто цим займався, спілкувався з кожним керівником райдержадміністрації, мером міста, районною радою, і от в цьому питанні не було політики. Це єдине питання, яке всіх об'єднало. Вони всі зустріли спеціалістів, показали їм свої села, розказали про свої проблеми, про те, як вони бачать розвиток. От тут, до речі, взагалі нічого не було. Всі спрацювали як один, за що я дякую, тому що це наше майбутнє. І ця програма буде презентуватися до кінця року. Концепція розвитку Закарпаття буде презентуватися в Ужгороді. І президент комітету регіонів Марко Маркола запевнив, що він своїм приїздом прийде підтримати Закарпаття. Тому що це зовсім інший інструмент, чи відносини України ЄС. Саме через це об'єднання Євросоюз під контролем угорців може напряму надавати кошти на грантові проекти. Для цього не потрібні оцінки міністерства, це все зроблять угорці за Україну. І це можливість впливати напряму на ситуацію. Тому що у нас зараз, якщо ви переглянете інформацію навіть в інтернеті, то у нас на рахунках біля 25 мільярдів європейських коштів, які взагалі не використані. Я веду простий приклад. В Закарпатті біля 9 мільйонів євро стоїть на реконструкцію кордонів Дяково, Лужанка і КПП Ужгород. Чому вони не використані? З 10-го року. Я думаю, закарпатці б дуже б хотіли про це почути, чому не використані ці гроші. Я не знаю, ну, навірно, треба говорити правду, це нікого не цікавить. Поясню чому. Тому що, щоб їх використати, треба закрити кордон. 3 мільйони на кордон, навірно, заробітки з реалізації проекту менше, ніж заробітки закритого кордону. Лише такий висновок я можу зробити. Я інакше не розумію, чому з 10-го року 6 років нічого не відбувається. В Ужгороді почали якісь рухи і все закінчилося. До речі, такі самі суми отримали наші партнери – Угорщина, Румунія і Словаччина. І давно все зробили. І урочисто відкрили ще 2-3 роки тому назад. Добре, не можуть європейці забрати ці кошти? Можуть. Можуть забрати, але вони повинні це кудись їх діти. Це нікого не насторожує? Бачите, що нікого. У нас всі безстрашні. У нас кожен приходить на посаду чиновник, він безстрашний. Він думає, що він вічно і назавжди, його нічого не цікавить. Так тут питання не кошти забрати, а наказати тих, що ці кошти не дали до справи. Знаєте, якось такий виходить кругообіг. Ми починали з корупційних питань з вами говорити, і тут знову десь воно, ну, помимо волі, все, напрошується. Все одне і те ж. Все одне і те ж. Питання конкретно до керівника МИТ. Це просіть його запитайте, чому ви не робите ремонт? Я вам скажу, що в них навіть проєктів нема. Вони за цей час навіть проєктну кошторисну документацію не зробили по двом переходам. Про що говорити? Їм не цікаво. Їм цікаво сьогодні схема, мікроавтобуси, люди, камйони. Оце їм цікаво. Воно сьогодні працює, вони сьогодні попрацювали, день закінчився. Все. А для чого думати, що буде завтра? Для чого їм переживати за Закарпаття, яке їде за кордон? Для чого їм переживати, чи будуть черги, чи не будуть? Для них черги – це плюс, а не мінус, розумієте? Це для нас мінус, для громадян. Я думаю,
напевно, таких проєктів є чимало, тому що чималий резонанс – це вже і Берегівська об'їзна, і багато-багато. Є ще страшніші проєкти, коли гроші освоєні, попереддані до Брюсселю, а в результаті нічого нема. Є ще такі проєкти. Це ще гірше. З гніздом совиним, як було в Ужгороді. Да? Тобто всі сроки закінчилися, я звертався в Брюссель, ми шукали, судилися, пересуджувалися, клали на місто всіх наших учасників процесу, і слава Богу, цей проект був для Ужгорода реалізований. Ну і сьогодні ще керівництво собі повісило медалі, якби, всіх інших, якби там і не було, вже по факту. Але такі проекти, коли вигравали по мільйону єврогранти, і від них ми нічого не бачимо в кінці. І такі є, крім паперів, зданих до Брюсселя. Очевидно, знову ж таки, повертаємось, нема політичної волі на те, аби це все робилося прозоро, відкрито, на умовах Євросоюзу. Ну, ми бачимо, що її нема. Я впевнений, що і ви, і багато свідомих громадян підтримували президента на виборах. І всі за нього голосували, я був керівником його штабу. Але пройшов час, ми бачимо, що... Це знову помилка. Насамкінець нашої розмови, тому що, на жаль, час спливає. Що скажете закарпатцям, як з цього всього вийти, як бути, як... Перше і саме головне, щоб я хотів звернутися до Карпатів, сказати одну річ. Ми головне, що повинні робити, не опускати руки. Тому що якщо ми опустимо руки, все, кінець. Цим скористаються всі, кому завгодно, і в кінці будемо винуваті самі ми, громада і прості люди. Тому перше, не опускайте руки. Друге, боріться кожен за свої права. В кожному місці, де ви маєте право законно, легально це робити. Об'єднуйтеся до тих політичних партій, які готові вас відстоювати і за вас боротися перед державою, перед корупційними органами влади, всім іншим. Ну і останнє, рух Наливайченка чекає вас. Ми готові об'єднатися з тими, з усіма, хто хоче і бачить Україну успішною в майбутньому державу потужного Європейського Союзу. Дякую вам. Спасибі. Нашим глядачам я нагадаю, гість програми «Громадський контроль» сьогодні Володимир Чубірко, відомий громадський діяч, колишній голова Закарпатської обласної ради. І пан Володимир розповів нам чимало сенсаційних речей, про які, я думаю, вам варто знати. Отже, тримайтесь і нехай все буде добре.